Вітер вгає, не гуляє, вночі спочиває. Тихесенько у смереки спитає: хто се по тім боці чеше косу? Хто се по тім боці рве на собі косу? Хто се? Твори відомого кобзаря, поета минулого та сьогодення Тараса Шевченка читала Молодцела Вишнівець, що на Тернопільщині. Концерти з нагоди дня народження та дня поховання письменника в містечку відбуваються кожного року. Проте щоразу в програму вносять щось нове. Молоде підростаюче покоління, хочемо все-таки, щоб воно виховувалося на творах Шевченка, щоб воно сприймало твори Шевченка, щоб вони вміли читати твори Шевченка. У нас от зараз є така хороша композиція із творів Шевченка «Марія та псалми Давидові», де читають учні Вишнівецького ліцею. Минулого року ми вперше читали твір «Три ворони» Шевченка. Молодь, яка брала участь у концерті, захоплюється творами кобзаря, оскільки чи не в кожному вірші читач знаходить щось своє, близьке йому. Шевченківські твори, вони мені дуже подобаються, адже він боровся за незалежність нашої держави. В всіх його творах практично оспівується Україна, тому ці твори, я думаю, вони нікому не можуть не подобатися. Шевченко мені заповнився найбільше віршами. Скоріше всього, це поезія через те, що мені це ближче, і особливо це поезії, де розказують про жіночу долю. Творчість Шевченка мені подобається, тому що у ній він зображував народ, який він був колись, і так само він навіть його казали, що він як пророк передбачує майбутнє якесь. От і мені дуже подобається багато його творів. Деякі я виконую навіть на бандурі, граю в музичній школі. Шевченківські читання традиційно організовує Вишнівецький будинок культури спільно з національним заповідником замки Тернопілля. Такий захід розвиває молодь у мистецькому та інтелектуальному напрямку, тим паче в місці, де свого часу особисто побував кобзар.